У центрі Києва люди зібрались на марш національної гідності. Організатори – поліцили «Свобода», «Правий сектор» та «Національний корпус». Верховну Раду і адміністрацію президента посилено охороняють нацгвардійці. Яка ситуація в середмісті у ці хвилини, розпитаємо в Олексія Гомана. Він на прямому зв'язку. Олексію, що відбувається зараз? Валерія, зараз у середмісті столиці все спокійно. Учасники мітингу, яких, за даними Нацполіції, сьогодні тут зібралося близько 7 тисяч, тільки-но розійшлися. Зустрілися вони о 10-й годині на Майдані Незалежності. Треба сказати, що на вихіді з метро людей вибірково перевіряли їх речі. Далі мітингарі пройшли урядовим кварталом та вийшли до будинку Верховної Ради. Там перед мітингарями виступали лідери націоналістичних організацій, зокрема Національного корпусу, Правого сектору та Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вимагали припинити торгівлю землею, знизити тарифи та, найголовніше, заборонити торгівлю з тимчасово непідконтрольними Україні територіями. І з цими вимогами лідери націоналістичних організацій пішли до Верховної Ради для того, щоб зачитати їх парламентарям. В той час мітингарі біля будинку Верховної Ради палили димові шашки, тож сморід був чутний навіть в кулуарах. Але загалом мітинг пройшов спокійно. В Нацполіції повідомляють, що затриманих немає, заборонені речі теж не вилучали, а порядок серед міста столиці сьогодні охороняло близько 6 тисяч правоохоронців. Валерія. Дякую. Олексій Гомон із центру Києва розказав про те, як пройшов марш національної гідності.